Добрий день. На Інтері в прямому ефірі новини. В студії працює Володимир Андрієвський. А Верховна Рада Криму та міська рада Севастополя ухвалили декларацію про незалежність відповідно Криму та Севастополя. Про це повідомляє прес-центр парламенту півострова. Ухвалили документ сьогодні на позачергових засіданнях рад. У тексті, зокрема, йдеться, що Крим оголосять незалежною та суверенною державою, якщо на референдумі 16 березня буде прийнято рішення про його входження до складу Росії. Тоді Крим планує звернутися до Російської Федерації з проханням включити автономію до її складу. На півострові активно рекламують референдум і роблять це таким чином, ніби вже мають схвальну відповідь щодо приєднання. Як на ухвалення декларації про незалежність Криму реагують депутати Верховної Ради України, зможемо дізнатися від Анни Панової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Анно, тобі слово. Вітаю, Володя. Насправді почну з того, що офіційної заяви з трибуни про рішення кримських депутатів не було. Своїми думками і позиціями депутати діляться у кулуарах. Більшість депутатів сходяться на тому, що рішення кримського парламенту про оголошення незалежності Криму є незаконним і що з ним так поспішали, тому що нова кримська влада не впевнена в бажаних результатах референдуму. Давайте послухаємо. Руководители Крыма – это марионетки. Не они решают, не они принимают решения. Ими управляют, им советуют. Рядом с ними находятся сотрудники спецслужб, которые говорят им, что, когда и в какой час делать. Они ведь должны результаты референдума утвердить, а будучи распущенными решением высшего законодательного органа страны, их решение нелегитимны. Они спешат, потому что ну, как бы все равно почва из-под ног уходит. Да? То есть части не сдаются. Армия мира в Крыму с каждым днем растет. Утім, є і депутати, які стають на захист своїх колег із кримського парламенту. Вони говорять, що під тиском і під дулами автоматів ще й не такі рішення можна ухвалити. І закликають уряд України і правоохоронні органи не обмежуватися лише заявами, а шляхом переговорів привести все-таки до конституційного ладу ситуацію в Криму і дати можливість тамтешнім депутатам нормально працювати. Така думка теж є, давайте її послухаємо. Вначале нужно обеспечить конституционный порядок, а потом требовать и заявлять претензии к депутатам Крыма. Я приводил пример. Я хочу посмотреть, сколько депутатов Львовского областного совета не проголосует за присоединение к Российской Федерации, если в зале будет стоять 50 автоматчиков. Вот сколько? Поэтому это абсурдный, глупый вопрос. С одной стороны, правоохранители и военные должны делать свою работу, а политики не для того, чтобы не эскалировать ситуацию, не нагнетать, не усугублять процесс, а развязывать. Ну, наразі і від багатьох депутатів, і від журналістів звучить запитання, чому ж Верховна Рада України не розпустить парламент Криму. Наразі Верховна Рада України обмежилася лише заявою про незаконність дій кримського парламенту із закликом до кримчан бойкотувати референдум, який призначений на неділю. Щоправда, не зрозуміло, як кримчани про це мають дізнатися, вони же там жодний український телеканал не працює. Також народні депутати України в цій заяві погрожують розпуском кримському парламенту, якщо не припиняться сценарії сепаратизму. Утім, наразі розпуск Кримської Верховної Ради неможливий юридично. І чому, пояснить Олександр Турчинов. Верховна Рада прийняла заяву щодо незаконної діяльності парламенту Криму. Їм дана одна доба для того, щоб вони могли скасувати всі свої незаконні рішення. Що стосується розпуску парламенту, це також, про це також йдеться в заяві. Відповідно до Конституції України, розпуск парламенту Криму може відбутись тільки після висновку Конституційного суду. І з таким поданням до Конституційного суду, щоб вони проаналізували, наскільки є законними рішення кримського парламенту про референдум, Турчинов звернувся 7 числа, тобто фактично 4 дні тому. За законом Конституційний суд має до місяця на ухвалення таких рішень. Проте тільки сподівається, що зважаючи на таку ситуацію, яка склалася зараз в країні, Конституційний суд ухвалить рішення буквально з дня на день, і в найближчі дні Верховна Рада України зможе розглянути питання про розпуск.
Президент, законно избранный президент, которого был свержен в результате военного переворота или другого незаконного решения. Я намерен обратиться в Конгресс, в Сенат и в Верховный суд США с настоятельным предложением дать правовую оценку действиям правительства этой страны. Вы не имеете права по вашим собственным законам выделять деньги бандитам. Про ситуацію в Криму Віктор Янукович згадав лише наприкінці своєї промови. Однак він так і не сказав, чи дійсно просив російського президента вводити на територію України війська. Також жодного слова він не сказав про референдум, котрий запланований на 16 березня. І всю відповідальність за ускладнення ситуації на півострові він покладає на нинішню київську владу. Пропоную послухати пряму мову. Ваші дії привели до того, що откалывается Крым, что даже под дулом автоматов население Юго-Востока требует уважения к себе и своим правам. Мы переживем эту смуту. Люди, одураченные вами, прозреют. Страна воспрянет и объединится. Ще не вмерла Украина, и слава, и воля. Уся промова Януковича тривала приблизно 5 хвилин. Після цього він швидко вийшов з зали та поїхав. Де він проживає і чим займається, до сих пір невідомо. Як минулого разу на минулій прес-конференції він казав, що живе у свого товариша тут, у Ростові, на дачі. Однак російська преса пише про те, що в нього є будинок у Підмосков'ї. І, власне кажучи, він там і мешкає. Володимире? Дякую. На зв'язок з Ростова виходив Веніамін Трубачов. Арештувати Віктора Януковича немає змоги, оскільки він перебуває на території країни-агресора і охороняється спецслужбами та російськими політиками. Про це у парламенті заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема. І уточнив, екс-президента заарештують, як тільки правоохоронці отримають таку можливість. СБУ має докази причетності російської розвідки до організації провокацій в Україні і вже мають перших затриманих. Докази та арештантів представили громадськості на відкритому брифінгу у Службі безпеки. Подробиці цієї прес-конференції в наступних інформаційних випусках на Інтері. Сьогодні Шевченківський суд Києва обиратиме запобіжний захід екс-губернатору Харківської області Михайлові Добкіну. Про це повідомила його адвокат Юлія Плетньова. Чиновника затримало напередодні головне слідче управління Генпрокуратури. Наразі він перебуває у СІЗО. Нагадаю, 27 лютого в СБУ відкрили кримінальне провадження щодо Михайла Добкіна за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України», чи вчинені представником влади. Засідання суду досі не розпочалося, там чергують наші кореспонденти. Сподіваюсь, в найближчих випусках новин на Інтері ми розкажемо про рішення щодо запобіжного заходу у харківському екс-губернаторові. І сьогодні стало відомо, на допит до ГПУ викликали мера Харкова Геннадія Кернеса. Міський голова опублікував повістку у своєму інстаграмі. З'явитися на допит Кернес має 13 березня о 10. Жодних коментарів з цього приводу мер Харкова поки не давав. Несподіваний поворот у справі дніпропетровських терористів. Сьогодні індустріальний районний суд за клопотанням прокуратури повністю зняв обвинувачення з Дмитра Реви та Лева Просвіріна. Нагадаю, їх, а також Віктора Сукачова та Віталія Федоряка обвинуватили у організації та скоєнні серії вибухів у Дніпропетровську 27 квітня 2012 року. Тоді у самому середмісті пролунало 4 вибухи. Усі пристрої були закладені в бетонні урни. Уламками травмували 31 людину. СБУ порушила справу за статтею «Підготовка та здійснення теракту». Суд тривав майже 1,5 року. Зараз у засіданні оголошено перерву. Чим воно завершиться і чи будуть виправдані ще двоє дніпропетровських терористів, розкажемо у наступних випусках новин. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Наступний випуск новин вже о 16:00, а подробиці вийдуть в ефір, як завжди, о 20:00. До зустрічі.